Без технічної через масштабне пошкодження на магістральному водоводі частково припинено постачання правобережної частини міста. Про це повідомляють у міськраді. А саме, житловий масив Покровський, площа Вокзальна, вулиця Князя Володимира Великого, Січеславська набережна та набережна Перемоги. Через відсутність холодного водопостачання частково зупинено і котельні. Аварійні бригади працюють. Десь в 9-10 годині ми повинні тільки закінчити зварювальні роботи. Тільки потім буде наповнюватися система у нас водою і до ранку або навіть до 11-12 години дня наступного дня воно нормалізується.